Ми готові розповісти вам про події дня, що минає. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Заповітні квадрати. Вінниця змінила колір. Лікарські крісла стають гарячими. Муніципальні квадратні метри вінничанам. 140 родин отримали ключі від новеньких квартир у муніципальному будинку на вулиці Щорса. Його будували півтора роки, ціна квадрату – 5300 гривень, що в порівнянні із ринковою – недорого. Із новоселами знайомилась наша Ольга Сольвар. Щорса 18А. За такою адресою з'явилась на карті міста нова дев'ятиповерхівка. Півтора роки тривало будівництво і ось довгоочікуваний день. Роботи завершено і ключі від новеньких квартир чекають на своїх власників. Тепер уже сусіди зібрались у дворі висотки. Її здачу в експлуатацію відзначають із музикою, кульками, урочистими промовами. Забудовник передає великий символічний ключ ВО міського голови Сергію Моргунову, оскільки саме міська рада була замовником будівництва. Я думаю, що всім буде затишно і комфортно жити в цих квартирах. І це зовнішнє утеплення, і пластикові вікна, і облаштований двір, є парковка, є дитячий майданчик. Тобто, в принципі, максимально те, що можливо було зробити, в мене все це зроблено. Це вже третій будинок, який у Вінниці звели в рамках програми «Муніципальне житло». Така у місті діє вже 5 років, дає змогу молодим сім'ям, які не мають власного даху над головою, придбати квартиру відносно недорого. У цьому випадку 5300 гривень за квадратний метр, передбачена і зручна система кредитування. Близько 1000 сімей Вінниччини і скористалися програмами і отримали вже власне житло. Щодо будівництва доступного житла, і всі програми будуть продовжені і навіть збільшено фінансування. У новому будинку одно-, дво- та трикімнатні квартири. Підрядник від Міністерства оборони запевняє, на життя у них ніхто не поскаржиться. Ми завершили цю роботу і на маленькому частині нашої країни, на маленькому кусочці, маленькому, небольшому кількості людей, я впевнений, що жити стане трохи краще. А щоб жити було краще всім, потрібно не розрушати, потрібно створювати. Щойно перерізали червону стрічку, жителі новобудови хутко попрямували в довгоочікувані квартири. Молода сім'я Анастасія та Богдан Мельники купили однокімнатну за програмою «Муніципальне житло». До цього знімали. В принципі, саме складне – це для всіх, можна сказати, це перший внесок. Це от було якби такий старт. Але якщо це питання вирішується, програма варта того. Ми вважаємо, що краще заїхати сюди і платити вже за своє житло, ніж за сйомне. Тому це була саме більше така перевага. Тепер у молодої сім'ї попереду ремонт. Вони вже точно знають, що, де і як буде. Із сусідами познайомились, тим паче то теж молодь із тими ж ремонтними клопотами. Мене це радує, що в нас буде молодий дом і буде багато дітей, сім'ї молоді. Тобто общий язик нас знайти з ними буде набагато-багато легше. Наступний будинок за муніципальною програмою у Вінниці будуватимуть на Чехова. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». 54,5 мільйони гривень заборгували вінничани пенсійному фондові. Від початку року завдяки державній виконавчій службі 3,5 вже повернули. А з травня боржників шукати стане легше. ДВС та пенсійний фонд запровадили електронну систему документообігу. Тепер усі запити на боржників та відповіді на них направляють та отримують по інтернету. Це значно пришвидшує процес, кажуть держвиконавці. Раніше на такі процедури витрачали до місяця, тепер 1-2 дні. Окрім того, економлять на поштових витратах. Раніше органи державної виконавчої служби, окрім Пенсійного фонду України, співпрацюють з електронним документообігом, з органами Державної податкової служби та органами реєстраційної служби для того, щоб оперативно дізнатись відносно майна боржника. Найближчим часом робота в даному напрямку буде налагоджена також із органами МРФ ДАІ. З метою отримання інформації про зареєстровані за боржниками транспортні засоби.
Від сьогодні Ощадбанк розпочав продаж військових облігацій, гроші від яких підуть на фінансування Збройних сил України. Всього цінних паперів випустили на суму 100 мільйонів гривень зі строком погашення 2 роки. Номінальна вартість військових казначейських – 1 тисяча гривень з 7% ставкою річних і сплатою купонів кожні 6 місяців. Розмір доходу по кожному фіксований – 35 гривень. Така інвестиція вигідна тим, що гарантована державою, кажуть у Мінфіні. В Україні мобілізують не тільки чоловіків, а й автомобілі. Останні призивають до армії. Верховна Рада ухвалила закон, згідно якого на потреби національного війська можна буде забирати машини у організацій, установ, підприємств усіх форм власності і просто у громадян. Причому без введення воєнного або надзвичайного стану на запит військкоматів. Марка автомобіля значення не матиме – від дешевого вітчизняного до імпортного преміум-класу. Таку ідею депутати назвали «військово-транспортний обов'язок». Залучається техніка безоплатно, але підлягає поверненню після демобілізації впродовж 90 днів. Щоправда, які авто забиратимуть в першу чергу, як довго вони служитимуть і чи передбачені компенсації за збитки, в законі чітко не прописали. Прописані. Окрім того, закон вносить зміни і в систему реєстрації автівок. Тепер українці будуть ставити їх на облік не тільки в МРЕО, а й в військкоматах. Над законопроектом трудилась група депутатів з різних фракцій. Вінниця стала жовто-блакитною. В'їзний знак з боку Барської та Хмельницької трас перефарбували у національні кольори. Таку акцію влаштувала молодь. До роботи взялись до 20 активістів. Озброївшись пензлями, валиками та 4 літрами жовтої та блакитної фарб, на все витратили майже 200 гривень. Гроші виділив Майдан. Активісти впорались за годину, але національні кольори нанесли до гори дригом. Зверху жовтий, знизу блакитний. Пояснює це історію символіки українського прапору. Спочатку він був саме жовто-синій. Символами була жовтий – це вогонь, синій – це вода. Ще колись гетьман Скоропадський, він також робив революцію, і в той час він перевернув кольори. І цей прапор, який в нас зараз вважається нашим національним символом синьо-жовтим, він вважається не нашим, не українським, не справжнім. Тому ми вирішили так перевернути, показати наш протест і революцію в Україні. Епопея з головними лікарями в області триває. Нагадаємо, 5 травня понад 30 медустанов Вінниччини в одну мить залишилися без керівників. Їх своїм рішенням звільнив голова облради Сергій Свитко. Послався на завершення робочого контракту. Сьогодні історія отримала своє продовження. Для обговорення кандидатур потенційних головних лікарів в Держадміністрації зібрались самі претенденти, представники громад та управлінці. Що вийшло, знає Лариса Бондар. 36 вакансій та майже вдвічі більше претендентів. У облраді вирішують, хто гідний очолювати медзаклади Вінниччини. Розподіляти крісла тут взялися по-новому із залученням громадськості до відбору претендентів та у декілька етапів. Наразі триває завершальний. Кандидатури майбутніх головних лікарів погоджують із представниками постійно діючих депутатських комісій. Якщо постійні комісії обласної ради і представники громадськості матимуть одностайну думку щодо тієї чи іншої кандидатури на заміщення вакантної посади, то я відповідно підпишу розпорядження на призначення цієї кандидатури. Та одностайні депутати з представниками громади виявляються далеко не у всіх призначеннях. Гарячим стає крісло головного лікаря для Бершаді. На нього претендує шестеро медиків, але тільки двоє відповідають кваліфікаційним вимогам. І тут думки влади та громади розходяться кардинально. Департамент охорони здоров'я та курортів облдержадміністрації пропонує Залецького Василь Анатолійовича, який довгий час працює на цій посаді. Василь Залецький 12 років очолював Бершицьку лікарню. Каже, за цей час відремонтував 80% її приміщень. Але тамтешні активісти вважають, це не підстава повертати йому крісло. Бершацька народна самооборона і громадськість в Бершаді в цілому проти взагалі кандидатури на посаду головного лікаря Залецького. Пояснюємо чому. 12 років під його керівництвом дуже великі корупційні схеми. Натомість посаду головного представники Бершицької громади пропонують віддати Дмитру Яремчуку. Він має вищу категорію управлінця і, як запевняють, довіру людей. Якщо на сьогоднішній день, я казав
шановний пан Свідко, що залежить від народу, від думки народу. Ну, вибачте, або ми її слухаємо, цю думку народу, або ні. Домовитися громаді та владі так і не вдалося. Далі буде вирішувати сесія. Ці дві кандидатури будуть винесені на сесію обласної ради. За півдня на зібранні обговорили кандидатури 24 потенційних головних лікарів. Свої посади вони обійматимуть протягом 3 років. Вже завтра депутатські комісії спробують визначитися із очільниками медзакладів Вінниці, психоневрологічного та онкодиспансерів і обласної дитячої лікарні. Її колишній головний лікар Тетяна Антонець – перша у списку 6 претендентів. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Армія ближче до народу. Громадську приймальню міністра оборони відкриють у Вінниці. Таке рішення прийняв виконуючий обов'язки очільника відомства Михайло Коваль. В приймальну зможуть звертатися військовослужбовці, члени їхніх сімей, військові пенсіонери. Там їм обіцяють допомогти у вирішенні проблем житла, медичного та пенсійного забезпечення, фінансової підтримки. Крім того, через регіональні громадські приймальні населення оперативно інформуватимуть про стан справ у Збройних сил України, про рішення уряду та Міністерства оборони. Відкриють приймальні в обласних військоматах. Окрім Вінниці, вони вже з 14 червня з'являться у Луганську, Одесі, Рівному, Херсоні. Ну, ми рухаємось далі по випуску. Нам є, що вам розповісти. Талант має ціну. Рецепт довголіття – сало. Пастушка і сажотрус – нова стара казка. Майже 300 тисяч гривень цьогоріч виділила мерія для відзначення талановитої молоді Вінниці. Премії за перемоги в олімпіадах, конкурсах та спортивних змаганнях отримали 2800 дітей. Стипендіатами міського голови стали 343 учні та студенти. Відзначили також педагогів та керівників навчальних закладів, які виховують перспективних розумників та розумниць. З кожним роком оцих людей, дітей талановитих все більше і більше. Це говорить про те, що в першу чергу в нас на належному рівні освіти в місті Вінниці. Я вважаю, що однозначно треба працювати і далі, але ми можемо гордитися цим. І саме головне, що в нас в місті дуже багато талановитих, обдарованих і розумних дітей. Тяжка праця, сало, кава та доброзичливість – такий секрет довголіття Олени Прокопівни басистої. Їй сьогодні 100 років. На день народження вінничанки зібралась уся її велика родина. Імениницю також привітала міська влада та наша знімальна група. Оля, сама справишся? Справиться, це старша внучка. Бабусечка, я подержу пакетик. Задувай, загадувай желання і задувай свічки. Дуйте. Дуйте, тетяна. Дуйте. Задувай, задувай. Хорошо. Олені Прокопівні 100, а вона радо приймає гостей. Головним скарбом життя довгожителька вважає свою родину. В неї син, 4 онуків та 2 правнуків. Зізнається, на її долю випало чимало випробовувань. Вона добре пам'ятає перші роки радянської влади, розкуркулення, колективізацію і воєнне лихоліття. Може, за всі страждання та любов до людей Бог і відміряв стільки віку, міркує бабуся. Мама тяжке життя прожила. Вона говорить, що дуже добре прожила. Ну, представляєте, в 16 років дитиною вислали в Сибір. Ні за що, ні про що. І забрали все. Хату забрали, одежу забрали, все. І вона б там могла погибнути. Вона там осліпла, обморозила ноги. Ну, біда. Але оптимізм і жажда життя зробила своє. А це фотографія, це мого батька і мами. Це якраз як вони поженилися, це перед моїм днем народження. 67 років тому назад. Секретом свого довголіття Олена Прокопівна вважає табу на таблетки, лікарів та алкоголь. Щоправда, у ювілейні 100 дозволила собі келих шампанського, аби підняти настрій гостям. А от здоров'я, каже, їй додає кава без цукру та сало. Воно і було чи не найголовнішим блюдом на іменинному столі. Олечка, ваша улюблена страва? Сальце, хлібчик, хлібчик. Помню все, все б робила, лежу другий раз, думаю, зараз встану і почну працювати. Встала, пі, сюди-туди, та й п'ять накрив. Так. У 100 років Олена Прокопівна гарно орієнтується у політиці і участь у виборах президента обов'язково візьме. Вже визначилась із кандидатом. Я хочу, щоб був мир.
щоб не було вбивства. І з одної сторони, і з другої. Життєве кредо бабусі Олени – людину ображати гріх та на гріх трудитися. Сьогодні столітню іменинницю привітала і міська влада та соціальні працівники. Побажати вам міцного здоров'я, оптимізму, довгих-довгих років життя і, саме головне, більшої пенсії. Спасибо. Вітаємо вас. Спасибо. Чесна грамота від міської ради. Наступна повинна бути на 150. Ні, тяжко дуже. Нічого страшного, на 110. І це саме головне, це вам до грамоти. Я тільки всім вам желаю дожити до мого віку 100 років, а тоді ви собі вже як ви захочете. Спасибо. Пастушка і сажотрус у постановці вінницьких лялькарів створила фурор. На міжнародному фестивалі лялькових театрів, який проходив у Молдові, їй присудили 3 номінації з 10 можливих. За кращу постановку, режисуру та жіночу роль. До речі, усіх героїв спектаклю зіграли лише 2 актриси. З ними і спілкувалась Оксана Святенко. Я люблю тебе. Моя душа горить любов'ю, і ця любов сильніша за мою любов до всього білого світу. Ой, як чудово! Ти любиш мене? А він мене любить! А він мене любить! Це фрагмент вистави «Пастушка і сажотрус». Історія кохання 2 статуеток із шафи. Аби бути разом, вони тікають у день весілля пастушки та багатого цапонога. Сажотрус пропонує коханій цілий світ, та егоїстичну красуню невідомість лякає. І вона вирішує повернутися на свою полицю. Так завершується казка Андерсена. Але в редакції «Вінницьких лялькарів» все по-іншому. Наталья Архипова расширила, она сделала интересный такой момент. Она нам показывает пастушку в возрасте, которая осталась, она предала свою любовь, она предала себя, вот, и она осталась одна. И вот как рассказывает историю пастушка. Ну а мой уже режиссерский ход, я добавила еще одного персонажа в спектакль. Персонаж этот «Воспоминания», которые постоянно подталкивают пастушку, которую мы назвали Терезой, вспомнить, где она поступила не так, где она предала себя и отчего ее жизнь стала такой одинокой и бесполезной. И когда пастушка все вспоминает, она решается изменить свою жизнь. Спектакль філософський та повчальний, каже режисер Людмила Земелько. Мабуть, тому і привернув увагу колег. На міжнародному фестивалі «Під шапкою Гугуце» у Кишиневі його визнали найкращим. Із 10 можливих номінацій вінничанам віддали 3. Серед них – за кращу режисуру. Ніхто не відміняє Петрушку. Це наша історія, це замечательно. І балаганний театр кукол, він дуже цікавий, традиційний, народний. Але потрібно йти далі. Філософська мисль цього спектакля – це, во-первых, що ніколи не поздно починати спочатку і робити добро, змінити свою життя. Ніколи, в будь-якому віці. І о том, що є мир горизонталі, мир шкафа, мир бытовухи, і є мир вертикалі, мир лестниці к небу. Заслуженій артистці України Олені Андрушко дістався диплом за кращу жіночу роль. У спектаклі вона грає одразу 5 персонажів. В живому плані я грала Терезу, а це от лялечка, китаєць лялечка, оберунтер, генерал, сержант, цапоногий, теж лялечка. І коли діалог був між цапоногим і китайцем, і зверху стояв сажотрус, треба було з цими говорити, потім з цим. Ну це, розумієте, цьому майстерність наша лялькова. Хоч це і нелегко, зазначає молода актриса Надія Горупащенко. Іноді ролі різняться кардинально, а перевтілюватись треба швидко, так як у цій виставі. Дівчина грає пастушку і спогади. Я, наприклад, по своєму характеру не така, як пастушка, але дуже подобається грати цю роль. І спогади. Без жодного слова спогади працюють. Я граю лицем, мімікою, і рухи повністю, бігаю, сміх тільки в мене є, а не розмовляю взагалі. Спектакль грали українською та розуміли його всі, каже директор театру Михайло Байдюк. На фестиваль з'їхались майже 20 колективів – з Румунії, Болгарії, Казахстану, Молдови, від України тільки Вінницький. Коли нас викликали на сцену, саме головне –
і вручали приз номінації за кращу режисуру Людмили Земелько, і вона заспівала гімн України. Весь зал, 500 місць, глядацький зал, глядачі встали. Можете представити, мурашки ходили. Потім вона закінчила співати і всі почали аплодувати. На нагороди ляльковий театр багатий. Та, на жаль, через брак коштів поїхати вдається не на всі фестивалі. Потрапити у Молдову допомогли спонсори. На цей рік театр має ще 3 запрошення і вже працює над новою виставою. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Щодня ми відслідковуємо найцікавіші події у нашому місті, а потім оперативно та достовірно розповідаємо про них. Перемикати ще рано, зараз про погоду на четвер. 22 травня. У Вінниці хмарно з проясненнями. Вночі місцями дощ, гроза, вдень без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 15-17 градусів тепла, день плюс 23, плюс 28.